Вітаю, друзі! На календарі 13 вересня вівторок, і з вами Максим Казаров з найцікавішими та найактуальнішими новинами на дану годину. З мого боку, як завжди, аналіз інформації. З вашого боку обов'язково підписка на канал, лайк та коментарі. Прошу розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Де ви є зареєстровані. Пересилайте моє відео друзям, знайомим, родичам з тим, щоб якомога більше українців дізнались, що ж відбувається в Україні насправді. Якщо є фінансова можливість, обов'язково оформлюйте спонсорство на моєму YouTube-каналі. Три рівня спонсорства під кожним рівнем. Прикладені бонуси, ознайомтесь, будь ласка, підтримка каналу стартує від 35 гривень на місяць. Друзі. Відбулось рівно те, про що я попереджав. Коригувальники вогню та різний непотріб, які намагались прийти до влади. Під час рашистської окупації втікають з України. Хто за це буде відповідати? Друзі, шановні українці, в нас зараз великий проект допомоги фронту. Ми збираємо нашим воїнам на передову гроші на купівлю 22 тепловізорів. Кожен тепловізор це мертвий ворог. Алла Мартинюк вже подякувала нам за те, що ми частину зібрали, але ми мусимо бути ще активніше, кожен скільки може: 20 гривень, 25 гривень, 50 гривень, мільйон гривень. Реквізити ви зараз бачите на екрані. Також ті реквізити. Будуть в описі. Це можливість перевести гроші відразу на картку. Ще там є банківські рахунки в доларах та в гривнях. Хто за кордоном може допомогти і мусить допомогти? Ми, ми зберемо гроші на тепловізори. Потім почнемо збирати гроші на інші потреби наших армійців. І ці гроші йдуть прямо на фронт. Ось Алла Мартинюк. ми Бачимо, яка це прекрасна дівчина, яка волонтерець 2014 року постійно на фронті. Отримала зараз відзнаку від Залужного. Молодець. Ми долучаємось, ми допомагаємо чи можемо. Тому, друзі, по копійчині збираємо нашим. Воїнами потім, коли ті тепловізори поїдуть на фронт, я обов'язково покажу вам. І в тих тепловізорах буде частка вашої допомоги. Долучайтесь обов'язково, б'ємо расистів разом. Коригувальниця вогню окупантів, яка вийшла під заставу, втекла з України. Колишня директорка Київського Печерського ліцею номер 75 Алла Душкіна наближена до Коломойського, так як була в групі за майбутнє, а ця, ця група належить Коломойському та партнерам, яку звинувачують у тому, що вона коригувала вогонь окупантів і яку випустили під заставу у 500 тисяч гривень, втекла з України, підтвердили джерела української правди у правоохоронних органах. Джерела. Української правди в правоохоронних органах, коментар прес-служб Київської обласної прокуратури, Держприкордонслужби. Всі ці наші служби розводять руками. Де коригувальниця вогню, де зрадниця, невідомо. В Київській облпрокуратурі повідомили, що перевіряють інформацію щодо перетину кордону обвинуваченою. Водночас там пояснили, що раніше прокуратура у суді клопотала про застосування до обвинуваченої запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без визначення застави. Зараз прокурорами отримано ухвалу суду щодо примусового приводу Душкіною. У зв'язку з її неявкою на судові засідання обвинувачувано буде оголошено у розшук та повернуто застави в дохід держави додали у прокуратурі та 500 тисяч гривень за коригування вогню та за смерть наших героїв та мирних громадян. 500 тисяч гривень. До речі, на перше засідання суду вона не прийшла. Сказала, мене це не цікавить. Крім того. У відомстві зазначили, що надсилали відповідні документи щодо обвинуваченої до Держприкордонслужби. У Держприкордонслужбі пояснили, що під час оформлення громадян на кордоні діють у рамках чинного законодавства. Ну, ніби війни в них нема. Прикордонники не можуть знати всієї інформації про розслідування правоохоронних органів, а керуються рішенням суду або відповідними дорученнями уповноважених державних органів. Прикордонники переконують, якщо, якщо стосовно якоїсь людини виноситься рішення про заборону виїзду із країни, воно виконується при спробі перетнути кордон. В інших випадках прикордонники не мають права завертати людину. Зокрема, якщо вона має всі необхідні документи для перетину, і стосовно якої наразі немає обмежень на виїзд з країни, додали відомстві. Порішала, заплатила купу грошей. Ось ця коригувальниця, яка хотіла стати депутаткою, вона перетнула кордон. І навіть у Держприкордонслужбі нічого не знали, що вона під слідством, бо добре занесла. І треба дати відповідь на це: добре занесла. Добре посадити всіх, хто причетний. Ну що, чогось замовк Офіс президента. Замовкли судді, прокурори, СБУ рота не відкриває. А що буде тепер? Скажіть мені, коли кожен коригувальник, кожна ця мразота, яка вийшла під заставу? Люди, які наводили ракети на мирних громадян та на наших героїв, які воюють. За Україну. Тепер вони втікають за кордон. І ніхто про це не знає. Ніхто не знає, куди вони втікають. Скажіть мені, ви що, з глузду з'їхали? Під час війни люди, які обвинувачені в державній зраді, втікають за кордон. І ніхто не може відповісти, куди вони втікають і як перетинають наш західний кордон. Бо втікають то вони в Європу. Скажіть мені, вони що підмазали? Вони що вам владі занесли конверти з кешем? Що там по тій Душкіні? Занесла судді, занесла в СБУ, занесла в Генпрокуратуру, занесла в поліцію до розслідувачів? Все добре. І судді в першу там валізу. Її відпускають нема. Прикордонники кажуть, ну ми ж про це про всіх не знаємо. Ну, звісно, іде війна, прикордонники про всіх не знають. А про кого знають прикордонники? Хто має відповідати, є спеціальний браслет. Браслет має сенсори. І як тільки вона знімає браслет, зразу група має їхати до неї додому. Дуже легко визначити її місце знаходження, але я так розумію, ні в кого нема. Бажання відслідковувати, де втікають колаборанти, бо колаборанти занесли гроші. Ну, що я хочу спитати? Хто за це буде відповідати? Хто, скажіть мені, в кожної проблеми, в кожного проколу є ім'я по батькові фамілія та посада? Ну що? Хто тут всі один на одного кажуть прикордонники на СБУ, СБУ на прокуратуру, прокуратура на суди, суди на органи, які мають виконувати е, там е, прозорість та дотримання е, покарання? Всі один на одного кивають, ніхто не звільнений, а коригувальники продовжують втікати. Скажіть мені, ви що з голозду з'їхали? Ви що знущаєтесь над нашою країною? До того ж, подивіться, вони тільки в серпні внесли правку, що не можна відпускати коригувальників під заставу. Коригувальників вогню не випускатимуть під заставу. Рада прийняла рішення. Знаєте, коли вони прийняли рішення? У серпні місяці. Зміни до законопроекту 7431 в серпні місяці. Де напад у лютому і де серпень. А до серпня коригувальників вогню і всіх зрадників відпускали на волю. І вони втікали з України. Як вам такий безлад та бардак? І ви знаєте, хто за це поніс відповідальність? Правильно, ніхто. І в мене ще одне питання. Ну, я ж побачив з вами, що вони не спішили, щоб коригувальники до кінця свого життя сиділи у в'язниці. Їм це було нецікаво, тому що, напевно, готували здачу країни, напевно, вирішили, та нехай та Росія Україну захопить ми із дияволом домовимося, щоб залишитись на посадах та. Продовжувати красти. Яка різниця де красти? В Незалежній Україні чи в захопленій Путіним та расистами? їм все одно де красти. І вони готували всі разом здачу України. Там мусять бути сотні, якщо не тисячі карних справ. Допити, мають бути детектори брехні, сиворотки Правди. Застосувати, щоб дізнатися, хто хотів здати Україну. Перші питання до оточення Зеленського. Перші питання до оточення президента. Що там з гуманітаркою? Закрили рота? Щось я не бачу, щоб офіс президента мав цікавість разом з Набу розслідувати по кожній області, як тирили гуманітарку. Що таке занесли? Що таке вирішили залікати набу в Офісі президента, щоб вас там і Кирило Тимошенко не посадили у в'язницю, вас нічого не врятує. Бо будемо вас доганяти все життя, щоб кожен, хто крав гуманітарку, неважливо, це буде зараз чи через 5, чи через 20 років, був посаджений у в'язницю. Я це забезпечу. Я впевнений. В нас з вами з'являться такі можливості. Тому треба обов'язково буде розслідувати всіх тих гадів, які відпускали коригувальників вогню на свободу, які вбивали наших хлопців, наших дітей, наших стариків та жінок, і дати оцінку їх діям. Нехай вони всі звільнені про це мови не йде. Всі мають. Відсидіти строк. Як Зеленський нагороджував крадіїв гуманітарки? Євген Шевченко, агент НАБУ написав такий пост у Фейсбуці. Знаєте, хто ця потвора на фото? Злата Некрасова, заступник голови Запорізької обласної військової адміністрації. 24 лютого вона, згідно своїх посадових обов'язків, мала би негайно зайнятися евакуацією цивільного населення, забезпечення гуманітарної допомоги, питанням житла для біженців. тощо. Але вона покинула Запорізьку область напризволяще і виїхала з України у напрямку Відня, де проживала у п'ятизірковому готелі Гранд Hotel Вайн. Де середня вартість номеру сягає 20 тисяч гривень за добу, за одну добу. Там же, до речі, проживали, проживали родини корумпованого заступника голови офісу президента Кирила Тимошенко та смотрящого за Запорізькою областю від офісу президента Веміра Давитяна. Але то окрема історія. Так от. Повернулася Некрасова у Запоріжжя через місяць, і одразу ж пан Зеленський нагородив її орденом княгині Ольги напевно, за мужність і стійкість при обороні відня. Після отримання високої державної нагороди Некрасова почала займатись розкраданням та продажем міжнародної гуманітарної допомоги, про що вже знає вся країна, окрім президента. Які у своїх відосиках жодним чином не згадує про цю ганьбу. Далі буде ця потвора Некрасова, і вона має сидіти без права вавити під заставу пожиттєве ув'язнення. Указ президента України 165 від 2022 року. І якщо ми Побачимо нагородити орденом княгині Ольги 3 ступеня Некрасову Злату Андріївну, Мародера, крадівницю, злочинницю. По якій причині він це зробив? 22 березня вона ж навіть ще не приїхала в країну. Ось тільки тільки перетнула кордон, коли жила в Відні. Скажіть, скільки це лайно буде тривати твою мати? Ви подивіться, всіма силами в Офісі президента, в оточенні Зеленського, намагаються замовчити скандал в Запоріжжі і не дають можливості розслідувати розкрадання гуманітарки по всій Україні. Роблять все можливе, Запу залякують набу, залякують. Всі антикорупційні структури намагаються закрити рота, щоб не дістались до оточення Зеленського. Скажи мені, Зеленський, орден княгині Ольги, ось ті корупціонерці, за що ти дав? За які такі заслуги перед державою, коли вона ховалася за кордоном, коли вона переховувалась разом з сім'єю твого друга, Кирила Тимошенко у відні. Потім приїхала в Запоріжжя та почала красти гуманітарку космічними масштабами. Знаєте, відікрасти за все, поки не була в країні, а гуманітарка йшла. Чому до сих пір орден в неї не забрали? Чому вона до сих пір не в Кайданках, не в СІЗО? Чому так? Хтось її відбілює? Чи хтось її відбілює на місці? В Запоріжжі, або от він такий сильний, я в це не вірю. Значить, відбілюють з Офісу президента. Що там? В Офісі президента зрозуміли, що всі нитки йдуть до них і їх посадять. І їх всіх обов'язково посадять. Бо вже зрозуміло, що такі масштаби крадівництва не могли б не кришуватись зверху. А в сьогоднішній країні кришуються в обласній військовій адміністрації, а там ще вище офіс президента. Тобто ми чекаємо, поки будуть арешти в офісі президента, в тої корупціонерки негайно відібрати всі нагороди, всі відзнаки, заборонити займати любі державні посади, навіть клерком бути в державній установі на все життя. І їй пожиттє... це вже буде не потрібно. Ну, це, як приклад, іншим, хто захочуть красти, і її на пожиттєве ув'язнення. Нема чого тягнути час. А Зеленський не має фотографуватись з корупціонерами. Треба вибирати, з ким фотографуєшся, і особливо кому роздаєш ордени та медалі. Чи там той Кирило Тимошенко там підписав за Зеленського, щоб своїй людині, своїй корупціонерці дати ордена? За що, я питаю, скільки героїв на фронті ще своїх медалей та орденів не дочекали, скільки загиблих. А цим потвором-корупціонерам все, ви ще тим потвором корупціонерам випишіть пенсію пожиттєву. В 10 разів збільшено як героєм. Ну а що? Якщо вкрав батон 10 років, вкрав 100 тонн гуманітарки орден тобі на скільки це буде продовжуватись? Знаєте, цьому бардаку потрібно покласти край, і ми це обов'язково зробимо. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.